дивіться у випуску. Облава на перевізників. В Україні розпочалась тотальна перевірка пасажирських автобусів та маршруток. Більшість криворізьких маршруток, вони не пристосовані для пасажирських перевезень, тому що раніше вони працювали як вантажні транспортні засоби. Води по щиколотки. Чому вулиці Кривого Рогу потопають після дощів? Тепер зрозуміло, чому під час непогоди містянам доводиться будувати ковчег, аби просто перейти дорогу. Війна в азербайджанській спільноті Кривого Рогу. Після смерті лідера у громаді відбувся розкол. Боїмося, що буде з нами. Вони будуть на нас дуже злі. Подробиці цих та інших новин далі. Я вітаю усіх на першому міському. Час новин, яким видався цей день, розкажемо просто зараз. У студії працює Наталя Болдинська. Облави на перевізників. У Міністерстві інфраструктури заявили, що з 21 липня в Україні розпочалась тотальна перевірка пасажирських автобусів та маршруток. Для рейдів відомство залучило Нацполіцію та транспортні інспекції. В Мінінфраструктури такими заходами планують підвищити безпеку для пасажирів. Зокрема, відомство вилучатиме старі і непридатні для транспортування людей автобуси та маршрутки. Більше подробиць розкажуть наші кореспонденти. 20 липня минулого тижня можна назвати не інакше, як «Чорна п'ятниця» на українських дорогах. Саме в цей день в різних куточках країни відбулося кілька масових аварій, що забрали життя понад 20 людей, серед них є і діти. Після цих подій в Мінінфраструктури за підтримки Нацполіції ініціювали масштабну перевірку перевізників. Правоохоронці, в свою чергу, відзначають, що подібні заходи проводяться ними ще з квітня цього року. За 3 місяці було виявлено більше 26 тисяч порушень правил перевезення пасажирів. Керування автобусами, які не пройшли обов'язковий технічний контроль – 1098 випадків. Перевезення пасажирів понад встановлену кількість – 6166 випадків. Порушення правил зупинки під час здійснення посадки – 1933 випадка. Тих перевізників, що скоюють такі правопорушення, повинні невідкладно позбавляти ліцензії, відзначають у МВС. В свою чергу, експерти наголошують, що такими показовими рейдами проблему не вирішити, адже доволі часто недобросовісні перевізники уникають відповідальності та продовжують працювати. Набігові такі дуже екзальтовані операції – це тактика імітації правительства. Пошумять, зараз всі доложаться там. Для нас це, к сожалению, безвихідність. Государство, яке поки економічно не може створити альтернативи, воно вынуждено соглашатися з от такими перевозками. Ми вирішили перевірити, чи дотримуються правил дорожнього руху в столичних маршрутках і відразу фіксуємо порушення. Водій рахує гроші та видає решту прямо під час руху. Це одне з найпоширеніших правопорушень, говорить громадський активіст Владислав Антонов. Також він додає, що такі дії водій зобов'язаний виконувати лише під час зупинки. Не можна займатися такими ділами, як здача, там вони смотрять назад, кому-то передають гроші, кому-то щось гривня не дійшла, починається скандал. Должен бути обов'язково кондуктор, але, опять же, кондуктор знижує рентабельність раза в полтора. Він забирає зарплату у водителя, водителю потрібно буде ділитися. В Укртрансбезпеці заявили, що служба щодня проводить перевірки транспортних засобів із перевезення пасажирів. Але в посиленому режимі вони триватимуть 2 тижні. Також відомство вже оприлюднило перші результати рейдів після «Чорної п'ятниці». За офіційною інформацією, на початок тижня в Україні перевірено більше 1000 транспортних засобів. Виявлено 326 порушень, 71 випадок з яких – це порушення режиму праці та відпочинку. Близько 13% від загальної кількості перевіреного транспорту – це так звані «сірі перевізники» або ж нелегали. Що ж, яка ситуація у Кривому Розі? Калино, тобі слово. Так, Володимир, у Кривому Розі перевіряти маршрутки ще не розпочали. Цей вид транспорту можна назвати основним у нашому місті. Та перевізники не надто сильно турбуються про комфорт та безпеку своїх пасажирів. Незручні сидіння, маленькі люки та відсутність вказівок, де знаходиться аварійний вихід. Це перші порушення, які потрапляють на очі при вході у маршрутку. Якщо йти глибше, то бачимо, що люки занадто маленькі. Вони і є аварійними виходами. Також водії через відсутність багажників запасні шини кладуть у салон. До того ж, ще й брудні. Живим доїхати ще вдасться, а от чистим – навряд чи. До того ж, відстань між сидіннями дуже маленька. При нормі 68 см ми знайшли максимально 63. Більшість криворізьких маршруток, вони
вони не пристосовані для пасажирських перевезень, тому що раніше вони працювали як вантажні транспортні засоби, а криворізькі підприємці, перевізники, вони просто, скажімо так, обладнали ці маршрутки сидіннями і випустили їх на маршрути. Звичайно, не виконуються вимоги усі технічні щодо перевезення пасажирів. От, і тому ми бачимо негативну ситуацію на наших дорогах. Наразі 80% маршруток у Кривому Розі – це переобладнані вантажні мікроавтобуси. Справжні таксі можна зустріти лише на декількох маршрутах, але й вони не гарантують безпеки. Галина Ганценко, Володимир Гросул, Віктор Зубченко, Тамара Дмитренко. Перший міський. Нові вікна, двері та старт відбудови стін. Після потужного вибуху у будинку по вулиці Чарівна розпочався капітальний ремонт. Всього понівечило 6 квартир на 8-му поверсі. На сьогодні засклили 130 квадратних метрів вікон, провели необхідний демонтаж залишків міжкімнатних стін та винесли усе сміття. Офіційно ремонт розпочався 23 липня. Наразі збудують нові стіни, встановлять 4 вхідні, а пізніше і міжкімнатні двері. Ми закупили 4 двері железних, от ззаді мене шпонами хороші двері, согласували, прежде всего, з жителями, які їх двері устраюють, як воно буде стояти, куди буде відкриватися. Вчера мы завезли, строители начали уже работы именно под проем, под двери, начали основу кладку делать. На місці працюють близько 20 робочих та самі заручники ситуації. Люди кажуть, нині живуть в орендованих приміщеннях. Коли заїдуть в рідне помешкання, не знають, бо в результаті вибуху зіпсувались усі меблі та техніка. У мене вся мебель розбита, все. Все, що тут було в кімнаті, це все розбито. Как-то считать я еще, извините, ну, не садился и не подсчитывал, потому что, ну, как ценовая политика, можно вещь купить и за 2-3 тысячи, можно хорошую вещь купить и за 20 тысяч. Нагадаю, ввечері 16 липня на 8-му поверсі багатоповерхівки по вулиці Чарівна стався вибух. Постраждало 3 людини. Скло та двері розлетілись на декілька метрів. Понад 300 мешканців будинку були евакуйовані. На місці працювало півсотні копів, медики та рятувальники. Офіційної версії причини вибуху немає і донині. Одне з припущень – виток блакитного палива. Кривий Ріг вимирає. Медики шокували містян демографічними цифрами. За останні півроку малюків стало помирати вдвічі більше, ніж раніше. У цьому Кривий Ріг помітно випереджає обласні показники. Загалом смертність зросла на 0,5%, тоді як народжуваність, навпаки, впала майже на відсоток. Про це повідомили на Медраді 23 липня. Серед хвороб-вбивць назвали інфаркт міокарда, інфекції органів травлення та дихання. Останні побили усі рекорди. З початку року через пневмонію стали помирати у 6 разів більше. Зріс показник смертності від інфаркту міокарда на 18%. Зріс показник смертності від хвороб органів дихання за рахунок пневмонії. Показник малюкової смертності склав у півріччі, в цьому півріччі 13,7 на тисячу народжених живими проти 6,4 у минулому році. Зріс майже в 2 рази. Війна в азербайджанській спільноті Кривого Рогу. Після смерті лідера у громаді відбувся розкол. З'ясовування стосунків, бійки та навіть приїжджі кримінальні елементи з інших міст України – все це спостерігають мешканці міста протягом декількох місяців. У поліції вже з десяток кримінальних справ, усі вони так чи інакше стосуються представників спільноти. А одна зі сторін, що конфліктує, загалом вийшла на мітинг. Про азербайджанські війни більше у матеріалі наших кореспондентів. 11 червня, вулиця Вершиніна. Вночі в один з будинків жбурляють камінням. Через місяць те ж саме повторюється і по вулиці Шевченка. Там у ніч проти 23 липня в оселю кидають коктейлі Молотова. От бачите, що відбувається? Це з домом відбувається. На відео що є, можу показати. Поджоги, смотрите. Стіни горять. Смеси кидають якісь, коктейлі Молотова. 14
16 липня 2018 року по вулиці Петра Калинишевського зайнялось кафе «Візит». Воно належить азербайджанцям. Полум'я дуже швидко перекинулось на сусідній ломбард та магазин. На місці працювали одночасно 5 машин рятувальників, патрульні, медики та служба державної охорони. Інформацією першого міського, усі ці кримінальні епізоди пов'язані з розколом в азербайджанській спільноті Кривого Рогу. Це трапилося після смерті її очільника Ейвазова Джамбула. Розборки досягли свого піку 3 липня. Обидві сторони зібралися, аби з'ясувати стосунки біля кафе «Супутник». Туди з'їхалися і кримінальні елементи Мелітополя та Києва, а також відомі в Кривому Розі дебошири-рецидивісти. У результаті бійки поліція затримала всіх учасників і наразі розслідує всі епізоди. За цей час поліція встигла затримати вихідця з азербайджанської спільноти, якого розшукував Інтерпол. Під час поверхневої перевірки речей всіх учасників конфлікту у одного із чоловіків було виявлено та вилучено предмет, схожий на пістолет, з магазином, наповнений травматичними набоями до нього. На теперішній час, за даним фактом, тривають слідчі дії, направлені на встановлення всіх обставин даної справи. Раніше азербайджанська спільнота мешкала мирно, влаштовували національні свята, брала участь у фестивалях національних меншин, займалася торгівлею. Але після смерті лідера та розколу ситуація повернулася інакше. Там нам просто кажеться, що це єдина якась нація. І азербайджанцям теж так кажеться, що ми тут всі єдині, одним маслом мазані. Насправді це не так. У них дуже багато таких от внутрішніх. От я вже говорив, от талиши, сленкарані, це одно. Це, допустим, ті центральні азербайджани, це друге. Виходці азербайджанці з Грузії, це третє. А те, що зараз все народ об'єднів, то, що вони не можуть заробляти, так, це зараз везде. Такой. Вот азербайджанцы уже начинают на самих азербайджанцев. Раньше там на евреев они грабили, еще на кого-то как-то считалось, все-таки у них тоже в их среде налететь на своих, пусть даже из другой группировки, это не так. Когда есть там можно славянина грабить, можно там евреев, вот евреев особенно они, вот эти бандиты. А потом и евреи выехали, уже сейчас нет, тех нет, вот начинают своих. 24 липня одна зі сторін азербайджанської спільноти вийшла на мітинг. Учасники акції кажуть, бояться за власні життя. Боимся, что будет с нами. Просто они будут на нас очень злые. Даже я это самое, я не знаю, даже из-за этого даже очень много людей сюда не выходили. Потому что они боятся своего жизни. Я даже лично я не знаю после этого митинга, что со мной случится. Мітингувальники кажуть, поліція не розслідує епізоди їхніх війн. Проте правоохоронці надали інформацію по всіх заявах постраждалих. Більше того, виявилося, один представник спільноти разом з друзями зімітував власне викрадення та вимагав викуп за самого себе. Цей епізод поліція теж розслідувала та викрила брехуна. Зараз його звинувачують у шахрайстві. В ході розслідування даної справи правоохоронцями було викрито злочинну схему та затримано зловмисників. Їм інкримінована частину першої статті 190 Кримінального кодексу України, а саме це шахрайство. Так чи інакше, у Кривому Розі вуличні акції давно сприймаються як замовні. Проте цілком може статися і так, що мітингувальники з українським та азербайджанським прапорами просто жертви чиїхось владних або фінансових інтересів. Юлія Ємельянова, Ганна Штонда, Віталій Кваша, Перший міський. Потужне зіткнення дівчину викинуло з машини. Ввечері 23 липня на перехресті проспекту Миру та вулиці Демиденко зіштовхнулись два автомобілі. Постраждало двоє неповнолітніх. За попередньою інформацією, Чері рухався з боку 95-го кварталу у напрямку площі Визволення. На зустріч їхала Ауді і повертала на вулицю Демиденко. За словами водія німецького авто, повз проїжджав легковик, через який він і не помітив Чері. В результаті відбулося зіткнення. Від сильного удару задні двері Ауді відкрились і з машини випала 17-річна пасажирка. Дівчині на місці надали медичну допомогу, після чого госпіталізували до лікарні. Також в аварії постраждав хлопчик, він отримав незначні травми. На місці працювали патрульні та слідчі Криворізького відділу поліції. Згорів мікроавтобус. В день 24 липня у Металургійному районі спалахнув вантажний фургон. Автівка була припаркована на території хлібокомбінату по вулиці Вокзальна.
За попередньою інформацією, у старенькому Івеко сталося замикання електричної проводки, яке призвело до займання обшивки салону та пластикових елементів кузова. В результаті пожежі ніхто не постраждав. На місце події оперативно прибули рятувальники та загасили полум'я. Наразі слідчі металургійного відділення поліції встановлюють усі обставини інциденту. За вказаною адресою було направлено одне відділення 11-ї державної пожежно-рятувальної частини на пожежні автоцистерни. Вогонь рятувальникам вдалося загасити вже о 12:08. Пожежею було пошкоджено моторний відсік та салон автомобіля Івеко. Причина пожежі наразі встановлюється. У полоні води після дощів вулиці Кривого Рогу підтоплює. Люди не можуть нормально перейти дорогу, а на автошляхах з'являються величезні затори. Аби не стикатися з проблемою підтоплення дощовою водою, людство вже давно придумало зливові каналізації. У нашому місті ними займається приватне підприємство «Веста Шляхбуд». Проте зливники абсолютно не справляються зі своєю функцією. Причини з'ясовувала Олена Трунова. Саме так криворіжці пересуваються під час зливи. Автівки їдуть зі швидкістю равликів, а деякі майже тонуть. Пішки теж особливо не погуляєш. Рівень води мінімум по щиколотки. Серед постійно підтоплених вулиць – Кресівська. Якщо тут по коліна води стоїть перший дощ, я ж кажу, я переходив, розбувався по коліна води. Це окрім шуток. З дітьми перейти з коляскою неможливо. У перетворенні вулиць міста під час негоди на справжні річки люди одностайно звинуваються. Бачують зливові каналізації. Да, з лівнюками, звісно, треба щось робити, тому що це ж невозможно. По шиї води було от на днях. Так що, пожалуйста, обращайте нашій власті увагу на лівнюки. Це дуже важливий вопрос, актуальний на даний момент. Дійсно, якщо так буде і надалі, це не призведе ні до чого доброго. Адже навіть зараз каналізацію дуже складно знайти під купами бруду. Ми шукали зливову каналізацію. І ось, нарешті, знайшли. Тепер зрозуміло, чому під час непогоди містянам доводиться будувати ковчег, аби просто перейти дорогу. Найкраща ситуація під час дощу і в серці Кривбасу – на кварталах. Тут є дві зливові каналізації. Та люди кажуть, це не дуже допомагає. Під час останньої зливи містянам доводилось викручуватись хто як міг. Ми знімали футболки, штани, шорти і плавали тут, прямо от на цьому місці. У нас прямо при нас заглохла машина, і ми її пытались витолкнути хоча б немного на середину перекрестка, тому що вона просто залилась водою. У Кривому Розі прибиранням зливових каналізацій займається приватна компанія «Веста Шляхбуд». Як вони запевняють, після нещодавнього глобального підтоплення вулиць Південного ГЗК розпочалась перевірка та очистка проблемних стоків дощової води. Вчора на 9-му кварталі проспект Южний виїжджав замдиректора, підняли участок по содержанню. Тобто, більше всього, поки ми так думаємо, не звучаємо документацію, що там слаба водопропускна способність цих труб зліва. Решетки прочистили і через определенне время вода вийшла. «Веста Шляхбудівці» обіцяють усунути всі недоліки. В іншому випадку залишається сподіватись на сонячну погоду без опадів. Олена Трунова, Олег Нікітін, Перший міський. З Кривого Рогу до Києва місцеві священники Київського патріархату візьмуть участь у хресній ході у столиці. 28 липня Україна відзначатиме річницю хрещення Київської Русі. З нашого міста для вірян організують безкоштовний транспорт до Києва. Виїжджатимуть автобуси увечері 27 липня. Основні богослужіння відбудуться вранці наступного дня у Володимирському соборі Києва. Їх проведе патріарх Філарет за присутності керівництва країни. Точний час та місце старту автобусів для вірян можна дізнатися, звернувшись до криворізьких церков Київського патріархату. Ми всі живемо в очікуванні отримання таких радісних подій православним, визнання нашої церкви, отримання Томосу про незалежність нашої церкви. Але і попри це, ці богослужіння святкові на честь хрещення Русі України завжди проходять дуже велично і торжественно. І по закінченню божественної літургії, один з годин 30 хвилин, почнеться урочиста хресна хода з Володимирського собору до Володимирської гірки.
Вдалий дебют. Після дворічної перерви Криворізький гірник повернувся у професійний футбол. Першим суперником підопічної Геннадія Приходька у другій лізі стала Сімферопольська Таврія. Обидві команди подарували глядачам видовищний результативний футбол. На старті матчу гірники двічі засмутили опонента. Щоправда, до перерви один м'яч гості відіграли. У другому таймі Таврія зрівняла рахунок 2-2. Криворіжці не знітилися і знову повели точний удар на рахунку Ігоря Буки. Втім, до фінального свистка кримчани встигли втретє вразити ворота гірника. Бойова нічия 3-3 означає одне – у місто повернувся професійний футбол. Вболіваємо за наших футболістів та бажаємо їм перемоги. І на цьому все. У студії працювала Наталія Болдинська. Дякую за увагу. До зустрічі на Першому міському.